Добрий вечір, товариство, слава Україні! Я собі там стояв і думав, напевно, нема гіршого, коли от закінчує комік перед тобою і хтось встає і виходить, знаєте? Але я собі думав, що є гірше, напевно, коли ти закінчив і ті люди вернулися. Виходили конкретно на тебе. Виявляється. Тут є невеличкий дитячий магазин, магазин дитячого взуття на Заводській. І я от перед виступом зайшов туди подивитися для дітей взуття, і переді мною стояла жіночка з коробочкою, і до продавщиці така каже: «Блін, давайте я поміняю, бо мій чоловік, ну, просто дебіл. Вчора прийшов, вибрав на два розміри менше взуття, в дитини пальці отак от. І я не знаю, що з тим дебілякою робити, а чоловік збоку стоїть». Він опустив голову, вона далі продовжує, каже: «Ну дитина ходить такою, як ноги, як чапля, отако зробила, ходить по хаті в цих. Ну як то можна було таке вибрати, чоловік? Ну так, як тебе вибрав, так і от. Гарна така сімейка. В попередньому своєму стендапі я зачепив тему науки і релігії. І в мене в коментарях зіткнулися лобами послідовники Стівена Хокінга. І послідовники того, в кого зараз знаходиться Стівен Хокінг. І мені дуже сподобався один коментар, якийсь чоловік мені пише: «Тарасе, чого це ви так накинулися на нас, атеїстів? Майте Бога в серці». Але тішить, що люди дивляться стендапи, коментують, і от мене вже почали впізнавати зараз не як Володьку, а через стендапи, а як: «Ну оцей, що розказував про Байрактари. Ну, про нову пошту. Ну, оцей же ж чувак, ну, Тарас Стадницький. Ні, ну той Володька, але такий розумніший трохи». І в мене почали відбуватися два типи випадків з людьми. Перший, то коли людина щось робить, помічає збоку мене і така: «Ну, ви ж не будете про це розказувати на своєму стендапі? Ну, там нема сильно про що розказувати. Просто чувак відкрив двері до мене в кабінку». І другий вид випадку, то коли мене людина помічає здалеку, такий: «Ей, я знаю, що ти стендап розказуєш, в мене є така історія, ти мусиш то розказати. Я раз в трамваї обісрався». І ти розумієш, що є проблема, що і проблема не в тому, як інкапсулювати цю історію до себе, а проблема в чувака з шлунком. Ну, треба йому про якесь таке... Ну, і взагалі я хочу розказувати про якісь важливі соціальні теми, а не про гімно. Про гімно я ніколи не буду розказувати в своїх стендапах. Тому перейдемо до теми сексу. Так, ти скажеш, що секс... Ну, коротше, так. Дивіться, поаплодуйте ті, з ким батьки говорили про секс. Є такі? Нормально. Сексуальна освіта в Україні, я бачу. Семимильними шляхами. Просто моя сексуальна освіта почалася, коли мені було 8 років. І моя мама вирішила не говорити, а показати. Тобто вона завела мене в спальню і сказала: «Тарас, дивись, батько п'яний, тому сьогодні корову до бика ми ведемо з тобою». Ну, і я був малий, я нічого там сильно не розбирався, але я пам'ятаю добре, що коли закінчився процес, власник бика підійшов до нас і такий: «Добре виїбав. З вас 100 гривень». Мама ще моя пожартувала, сказала: «А там на тумбочці гроші лежать». Це я вже аж потім дорослим зрозумів, а звідки вона знає оці всі нюанси. Ну, цікаво. Але просто коли ти ростеш в селі і підростаєш, ти розумієш, що тебе секс оточує прям всюди. Тому що там півень чпокає курку, кіт – кішку, пес трахає півня, потім кішку, потім щось хоче в коня. Таке враження, що пес хотів зібрати бременських музикантів докупи, знаєте? Ну і тобі то цікаво, ти починаєш підростати і задавати дорослим питанням, а в них нема відповіді. От щоб ви розуміли, що моя мама відповіла на питання про секс одною фразою: «Тарас, май голову на плечах». Ідеальна відповідь для молодого пацана пубертатного періоду, якого збуджує навіть сливка. Ну в сливці там два таких заокру... А, то щось моє особисте, я так розумію, так? Да?
Ну, коротше, просто ти задаєш ці питання, я батька запитав, кажу, тат, що таке секс? І батько мій такий, пішли. Ми зайшли в спальню, батько витягнув з-під подушки журнал. Я добре пам'ятаю, то був журнал «Сад-город». Він скрутив його в трубку і такий, ти що, сука, в 15 років не знаєш, що таке секс? Кажу, тат, та мені 11. Він такий, ну будеш мати 15, прийдеш, запитаєш. І крім того, я не знаю, в нас, коли ми дивилися телевізор і починалися якісь сцени в ліжку, нам закривали очі. Нам казали, або закривали очі, або казали, закрий очі. І в 9 класі, коли ми з однокласницею пішли за школу, я сів і закрив очі. І бляха, нічого не відбувається. Я думаю, що таке, я відкрив очі, дивлюсь, вона теж закрила очі. Це видно, в всіх сім'ях таке було. Я навіть свою бабусю питав, що таке секс. І вона зайшла дуже здалека. Вона каже, Тарас, пам'ятаєш, ти в 3 роки розказував віршик на Миколая? Я кажу, і що там, щось було про секс? Вона каже, ні-ні, то так дуже змістовно я тобі нагадала. Кажу, баб, 3 роки, коли то було, я не пам'ятаю. І вона така, от така херня сама в мене з сексом. І я думаю, через отакі всякі речі, через таке от виховання, зараз в мене дуже багато друзів пішли до психологів. Хоча вони мені вже не друзі. Бо у психолога вияснилося, що в нас токсичні відносини. Чогось-то. Дивіться, здебільшого до психолога ходять люди, які не ходять до сповіді. Все дуже просто. В мене в селі ні одна людина не була в психолога. І нормально всі живуть. Просто ми собі, напевно, придумали, що аб'юзивні стосунки – то проблема. Хоча, якщо дивитися глобально, аб'юзивні стосунки – це фундамент багатьох українських сімей. Де аб'юзер – здебільшого жінка. Повірте, бляха, я знаю, про що я говорю. Я оцей кусок писав так, щоб жінка не бачила. І старша дочка. Ну і просто я собі навіть подивився, краще я піду до священника до сповіді, а вже потім він, якщо йому треба, хай йде до психолога. Мені ця схема більше подобається. Ну і навіть по грошах. Зараз мінімальний похід до психолога – то 1000 гривень. Максимум, що мені давав священник – 10 отчинашів і 10 Богородиці. І то, я думаю, що забагато за те, що я украв яблука. Да, з саду священника. І я собі думаю, добре, що то не був сад сливок. Бо було би важко, знаєте, тікати з сливками і зі стояком. Крім того, з психологом треба бути дуже і дуже обережним. Бо в мене знайомий в Твіттері написав, що його в дитинстві била мама. І прийшли коментатори, які зразу написали, в тебе дитяча травма, треба до психолога. Він каже, ні, не треба. І вони такі, треба. І він пішов до психолога. Але не через дитячу травму, а через коментаторів в нього був нервовий зрив. І він ненароком про те розказав мамі. І мама десь в розмові ненароком сказала, що, напевно, він пішов до психолога, бо вона його мало била. Він ненароком розказав, що він про це розказав психологу. І вона його вже дорослим відпиздила. Так би мовити, закрила гештальт. Він потім пішов в Твіттер, написав, я вас всіх ненавиджу. І люди такі, тобі треба до психолога. Колесо сансари. Ну і ви знаєте, що треба знайти свого психолога. Але за кожну таку, за кожен таку спробу треба платити. Тобто є таке, що ти приходиш до психолога, лягаєш на кушетку і кажеш, в мене є проблема, мені подобається Арестович. І психолог такий, я нічого не можу зробити, але з вас 1000 гривень. І додаткова 1000 за те, що я нікому не розкажу, що вам подобається Арестович. Ну таке ж може бути. Є ще одна знайома, яка 5 років не могла закрити гештальт. Ходила до психолога, не могла закрити гештальт. Але, по-моєму, за тих 5 років вона психологу закрила 3 кредити. Десь воно так працює. Я взагалі до часу, як дізнався, що є в психологічній науці гештальт, я думав, бляха, що гештальт – то захисник Баварії.
якийсь там Томас Гештальт, знаєте? Кріштіану Роналду на правому фланзі закрив Гештальт. Все логічно. І я собі думаю, що я, може, не йду до психолога через те, що я боюся йти. Але я боюсь не за себе. Я боюсь за нього. Що я прийду, сяду, почну розказувати, і він на 10-й хвилині такий, ніхера собі. А це я ще навіть до дитячого садка не дійшов. А там далі реально є страшна історія, я одного разу не дійшов до дитячого садка. Просто по дорозі росло дерево зі слив. Ні, реально, я боюсь, що я прийду і почну йому розказувати, він скаже, може, у вас є якісь дитячі травми? Я скажу, та, от я тер на терці буряк і от кусок пальця понахав. Не було світла, тато був п'яний, мама доїла 3 корови, а я от тер буряк і в мене нема кусок пальця. І він такий, о, то у вас дефіцит батьківської уваги. Чувак, блядь, в мене нема дефіцит кусок пальця, нема от. Ти мене взагалі не слухаєш. Не придумуй собі. Але якщо дивитися глобально, я собі думаю, може я не ходжу до психолога, бо я живу з психологом. Ну, в мене є людина, яка чітко окреслює наші успіхи і мої поразки. Якщо я не закриваю якийсь гештальт, я закриваю хлібало. І працюю над своїми помилками. Якщо в моєї жінки поганий настрій, то здебільшого причина цього настрою знаходиться в цій кімнаті. Але я працюю над собою, тому що робота над собою для мене – це запорука нашого щасливого сімейного життя. Дякую вам за увагу. Гарного вечора.